Привіт, друзі! Знімаю відео на таку тему, як іншуренс в Америці на машину. Вас всіх дуже цікавило це питання, скільки ж коштує іншуренс на машину, тобто страховка. Скільки коштує страховка в Америці на автомобіль? Так от, хочу сказати, що за цей автомобіль, який зараз у мене, це машина 2003 року випуску, і при тому, що мені 27 років, і я здав на драйвер лайсенс в Америці не так давно, і в мене ще немає ніяких тікетів, там, зауважень, штрафів, то страховка на півроку мені обійшлась там $297. Тобто був такий вибір заплатити кожний місяць $66 або заплатити за півроку наперед. Якби це трошки виходить дешевше. Ну і я погодився, $300 фактично я заплатив за страховку на автомобіль, на це Volvo V70 Van. І, в принципі, до травня місяця в мене буде страховка, і я вже не буду думати, переживати, що мені треба кожен місяць платити цю страховку. Я вважаю, що за півроку заплатити набагато вигідніше, ніж кожен місяць платити. Хоча, в принципі, якщо є можливість така платити кожен місяць, то можна платити кожен місяць. Це ваша справа. Я побачив, що мені буде зручніше так, тому що і так йдуть там різні розходи, то заправиться, то платить там за житло, за комунальні якісь послуги. А то заплатив за іншуренс і вже, в принципі, півроку ти вже про це не думаєш. Це вже такий плюс і, ну, такі от справи. Власне, нема що більш сказати. Питав у всіх, яку компанію мені вибрати, яка буде дешевша. Це, до речі, страховка одностороння. Тобто вона покриває тільки одну сторону. Наприклад, якщо якась аварія, то мою машину вона не покриває. Покриває тільки іншу машину, в яку там я в'їхав. Тому я почав шукати іншуренс, де дешевше, і зрештою знайшов, здається, Прогресів називається. Зараз якраз ось в машині покажу вам. Так. Десь тут має бути. Ось такий конвертик вони дають. І, в принципі, немає таких лишніх якихось бумаг там. Да, називається Прогресів авто. $296 я заплатив, ну це там, я пам'ятаю, що приблизно до $300. І виходить, вона дійсно в мене з 1 листопада по 1 травня. Тобто 1 травня 2019 року мені треба буде вже брати новий іншуренс. Якщо дасть Бог, все буде добре, не буде ніяких аварій, то, в принципі, може бути так само або навіть дешевше. Ну, такі листочки, ось так вона виглядає. Ну, тут немає сенсу щось показувати. Вони дивляться в залежності від вашого віку, в залежності від вашого, там, як би сказати, чи у вас є якісь штрафи, чи були там. І вони визначають, скільки буде коштувати страховка для вас. Ну, вони мені все порахували. Мені нараховували таку ж саму страховку і за $330 і більше, і до $400. Але це вийшло мені саме дешевше. Я вважаю, що це, напевно, саме ідеальний варіант. Звичайно, ще мені рекомендували застрахувати від оленя. Бо оленей багато на дорогі. І, ну, не тих оленей, що ви подумали. І від граду. Дуже часто бувають, машини вже продаються. Це биті вже таким, якби вмятинки йдуть по всьому кузову, биті від граду. Ну, я не страхував, може навіть і
як би сказати, і зря. Але, в принципі, слава Богу, ще не було ніяких таких випадків. Їздимо акуратно. Такі справи, що ще? Ну, от по іншуренсу, напевно, все. Вони дивляться на ваш вік, вони дивляться на ваш водійське посвідчення, якби. Дивляться на машину, яка у вас. Тут, здається, чим новіша машина, тим дорожча страховка. Ну, у мене машина 2003 року випуску, ну, страховка так вона і вийшла. Не, можна сказати, дорого, недорого, не знаю. От так. Ну, от, напевно, це все вже. Дякую всім за увагу. Всім пока.